на суперника. Чорний правила не порушив. Входять в зону атаки кременчужани. Передача, кидок! Шайба в воротах, 2-0! Владислав Грицьких? Ні, Артем Шиманський чи Ігор Шах? Давайте ще раз подивимося. Піднявся там светр. Піднявся светр там і важко було номер розгледіти. Ще раз. Ось цей момент. Не 13-й, а 73-й номер. Єгор Шах.